Це далекосхідне кладовище. Тут почали захоронення на дорозі. За словами кропивничанина Сергія Ципи, тепер на цьому місці проїхати автомобілем не можна. Бливо на свята. Тут дуже багато йде блокування транспорту. Тобто, фактично, неможливо заїхати, коли є навантаження. Тому кожне таке перегородження дороги, кожне таке забудівля – це, скажімо так, і небезпека зіткнень, і дуже великі незручності для людей. Навіть хтось може їхати по пам'яті і проїхати по цим могилкам, тому що це дорога є. Це є дорога, вона завжди була тут. Директор далекосхідного кладовища Василь Павленко на лікарняному, тому коментує телефоном. З його слів, місця для проїзду легкового автомобіля тут вистачає. Там дорога не запланована, вона ніколи не відсипалась ніяким твердим покриттям. Там просто временний був такий проїзд, розділений був один участок від другого. Ми там залишили, щоб була можливість приїхати на інвалідну коляску. Там така осталась ширина, що там можливо проїхати легковою машиною. Це Юрій Вісяников, начальник комунального підприємства «Ритуальні послуги», що займається благоустроєм міських кладовищ. Каже, про самовільне облаштування могил на цьому цвинтарі знає. Показує, ось тут є порушення облаштування надгробу, встановленого на могилі. Бачите тут ряд? Ось бачите, той ряд один змістився на 30-40 сантиметрів. Якщо тут було рівненько йшло, виконували 2,40. Ось тут, розумієте, він ще пішов на 30+. Сама конструкція на 30. І ось, виходить, вийшло за межі на 60 сантиметрів. Пояснює, фірми, що займаються похованнями, не погоджують облаштування могил з підприємством «Ритуальна служба». Заказчик в місті зі строїтельною організацією. Замовник разом з будівельною організацією повинен за законом з комунальним підприємством «Ритуальні послуги» погодити ділянку. Ось є документи, які у 2017 році були зроблені. Тут є креслення та схеми, як повинні робити облаштування на могильних спорудах. Не при самому захороненні, а пізніше. Каже, прослідкувати за всіма на кладовищі не в змозі. Тут 11 в'їздів, немає охорони та огорожі. Площа цвинтаря 90 гектарів. Зі слів Юрія Вісяникова, вирішувати цю проблему треба в суді. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини.